Сущим во гробі живот даровав.
Благослови, владико, благословено царство Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Смерть
прийшли люди, Господу помолимся. Господу помолимся. Господу помолимся. Господи, О растворении воздуха и изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся. Господу помолимся. Господу помолимся. Со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Воскликните, Господи, вся земля, пойте же імені Його, дадіте славу, хвалі Його, молитвами Богородиці спаси нас. Рзите Богу, коль страшна діла Твоя, во множестві сили Твоєї я служу Тебі в рази Твої, молитвами Богородиці спаси нас. Вся земля да поклониться Тебі, поє Тебі, да поє же імені Твоєму вишні, молитвами Богородиці спаси нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами Богородиці спаси нас. Поки миром Господу помолимся. Господи, Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Святую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и пресну Деву Марию, со всеми святыми помянувши да сами себе и друг друга, и весь живот на жресту Богу предадим.
яко Твоя держава, Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Боже, ущедрини, благослови, просвіти лице Твоє на них, помилуй, спаси, Сине Божий, воскреси із мертвих поющий, Ти, Алілуя, да познаєм на землі путь Твой, во всіх язицях спасення Твоє, спаси, Сине Божий, воскреси із мертвих поющий, Ти, Алілуя, да ісповідяться Тобі люди є, Боже, да ісповідяться Тобі люди є всі, спаси, Сине Божий, воскреси із мертвих поющий, Ти, Алілуя, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Єдинородний Сине, Сине, і слава Божий, Сине, Сине, і слава Божий, безсмертенний і зволивий спасення нашого ради, поклонитися Отця Тия, Богородиці і присно, присно Діви Марії, присно, присно Діви Марії, непреложно по-чоловічилися, расниться же Христе Боже наш, смертію смерть поправ, єдинці святия Тройці, прославляємо ми Отцу і Святому Духу, спаси нас. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предати. Яко благий человеколюбец Бог, и себе слава ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Да воскреснет Бог и рассочатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе із мертвих,
исчезает дым, да исчезнут, яко тает воз от лица огня. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісусі морові, живот даровав. Как да погибнуть грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся, да возрадуются пред Богом. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісусі морові, живот даровав. Священнослужитель кафедрального собора міста Ужгород Петрий Костянтин нагороджується крестом з украшенням. Аксіо! Аксиос, Аксиос, Аксиос. Аксіос, аксіос, аксіос. Аксиос, Аксиос, Аксіос, аксіос, аксіос. Мудрость прочи. Церква, благословите Бога, Господа от источник
Яко святий си, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно. Господи, спаси, благочестивый я, и услышанное. Спаси, благочестивий я, і И во веки веков. Визрісни до се Божий виш, і посіти виноград сей утверди, його же насади десниця Твоя. Святому Духу, і нині, присно, і во віки віков. Амінь. Во Христа облекосися. Алілуя. Єлиси, во Христа хрестися, во Христа облекосися. Мир всем. И Духове Твоему, руки минулась осьмей во всю землю, и зайди вещаних, и в конце вселенной глаголы их. Во всю землю изыде вещание, и в конце вселенной Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает Тверь. землю изыде вещание, и в конце вселенной Во всю землю изыде вещание и
собрании святых апостол чтением. В дни они, возвратившиеся апостолы, по Иерусалиму доры нарицаемая Елеон, еже есть близ Иерусалима, субботы и мощи путь. И давний доша, задоша на орницу, и же бяху пребывающий Петр и Яков, Иоанн и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матфей, Иаков Алфеов, и Симон Зелот, Иуда и Иаков, все бяху терпящие единодушно, молитвы и моления с женами, и Марией, Матери Иисусовою, и с братью Его, и водницеям, восстал Петр посреди учеников речем, бежи именем народов копия Госта, и 20 мужей братьям, подобавши скончатись описанию всему, еже предрече Дух Святый усты Давидовыми о Иуде, бывшим вожди, емшим Иисусом, яко причтен без нами, и приял бьяше жребий службе сием. Мир Ти. И Духове Твоему, аллилуйя, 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 Господи. Исповедят небеса чудеса Твои, Господи. Бог прославляем в совете святых. Благослови высокопреосвященнейший Владыко, главесителя святого апостола, евангелиста Иоанна Богослова. Бог молитвами святого славного и всехвального апостола, евангелиста Иоанна Богослова, да даст тебе глагол, благовествующему силою многою, по исполнении Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего, Иисуса Христа. Аминь. И мудрость прости, услышим святое Евангелие. Мира всем. От Иоанна Святого Евангелия чтение. Бога никто же видя нигде же, единородный Сын, сый в лоне Отчи, то исповеда, и сие свидетельство Иоанново, еда послаша жидове от Иерусалима Ирии и Левиты, да вопросят Его, Ты кто еси, и исповеда, и не отвержется, и исповеда, яко несть аз Христос, и вопросиша Его, что убо Илья ли еси Ты, и глаголай нить, пророк ли еси, и отвечани, рече же Ему, кто еси, да отведам и пославши нам, что глаголаше о Тебе самом. Рече аз глас вопиюча в пустыне,
исправите путь Господень, яко же ресте Исаия пророк. И послание бяхо от фарисей, и вопрошашу его, и решу ему, что обокрещаешь, аще ты нисики Христос, ни Илия, ни пророк. Отвеча им Иоанн глаголя, а скрещаю водою, посреди же вас стоит его же в невесте, то есть ряды по мне, и же предо мною быть, ему же не есть достоин, аз достоин, а да отречу ремень сапогу его. Сия в Ифаваре быша, об он пол Иордана, и дежебе Иоанн крестяй. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. І славити Тебе, свята. Всем си от сия души и от всего помышления нашего Отцем. Господи, Господи, Вседержителю Божий, Отец наших, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, Господине, Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, и Господине преосвященнейшем епископе Иларии, и все во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об охранимой стране нашей, во стихи воинств ее, да тихо и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братьях наших, священнице, священномонасих, и все во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и преснопамятных святейших патриарсих православных и создателей святого храма сего, и о всех прежепочивших отцах и братьях, здесь лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении и посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божьих, братья и прихожан святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему,
еже услышатися гласом моления нашего и молитвы, и помиловати рабов Твоих, Господина нашего высокопреосвященнейшего митрополита Феодора, с Богом хранимой паствой и сослужащей братьей, и Господина преосвященнейшего епископа Илария, настоятеля святого храма сего протиерея Дмитрия, братью, сизи предстоящих, поющих и молящихся, именинницу Марию, именинника, младенца Матфея и всех именинников, благодатью и щедротами Твоими исполнитеся прошения их, и простите вся сорешение вольное и невольное, благоприятным же быть и мольбами, милостынями при престолом владычестве Твоего, и покрытие всех враг видимых и невидимых, от всякие напасти, беды и скорби недовые избавите, и подайте здравие с долоденствием рцем си, Господи, услыши и помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святім и всечестным храме сем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих от Тебе, великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостивый человеку любит Бог и Сын, и Тебе слава ссылаем Отцу и Сына и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. За мир в українській державі нашій і перемогу Господу помолимся. Владико, Вседержителю, Господи Ісусе Христе Боже наш, презри милостив нас, висоти чоловіколюбія Твоєго, на вопі стинання народа українського, скорбі сущого. Вимо, Господи, як оріх ми беззаконьми нашими, пронівахом Твою благость, но милосердися і помилуй нас. Не отрати лица Твої от нас, во смятенні печалі сущих, даруй нам всесильную благодать Твою, властью умудрей воинство наше, мужеством укрепи, споспешествуем во всем благопотребном, лишенные крови, да в дому плененные избави, недугуешь исцели отчаянной утеши. На поле брани жизнь свою положивших, милости Твоей сподоби, вся люди Твои сохрани утра и супостата. Молимся Тебе, Боже наш, да будут уши Твои, внемнющий глаз умоления нашего. Не отрати лица Твое от воздыханий наших, и не остави Отечество наше православное. Подашь, Господи, вожделенный мир и спасение всем на Тебя уповающим и призывающим имя Твое. Молитвами преблагословенная Матери Твоя, Владычице нашей, Богородице, Святого Крестителя, Просветителя нашего, великого и равноапостольного князя Володимира и всех святых земли нашей, Ты боишься крепость и утверждение, помощь и победа, верно на Тебя уповающих, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом, ныне присно, во веки веков. Помолитесь о лошении Господи. Господи, помилуй. Верни оглашены, помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Голосите словом истины. Господи, помилуй. Откриет им Евангелие правды. Господи, помилуй. Соедините святейшие соборни апостольской церкви. Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, засуби, сохрани, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Положені лови ваша, Господіві, преклоніте. Дойди с нами славят, пречестное и великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Делите уложение, зайдите. Оглашені зайдіть. Соглашение зайдите. Да не тот оглашеник и лицеверні, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Засыпи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Засуби, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость.
нашого Міфрія, блаженнішого митрополита Київської всія України, и Свято-Успенские, Киево-Печерские, лавры священного архимандрита, и господина Преосвященнейшего Илария, епископа Свалявского, да поменет Господь Бог во Царстве Своем, всегда ныне и присно и во веки веков. І Господина нашого, високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського, да пом'яне Господь Бог во Царстві Своєм, всегда нині і присно, і во віки віков. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, весь священнический, диаконский, монашеский чин, весь прицерковный, благоукрасители, благожертвователи, строители святого храма сего, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Исполни молитву нашу, Господи. По предложению честных даря Господу помолимся. Во святім храмі сем с вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся. Избавитися нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. И все совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирове у Господа просим. Прощай время живота нашего в мире покаяния скончати, у Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, и доброго ответа на страшным судище Христове просим.
Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і прісну Діву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповимы. Двері премудростію воньме. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимо вже сім і не ви. І во Духа Святого Господа Животворя, и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном споклоняємо и славимо глаголавшего пророки во единую святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение в оставление грехов. Станем добре, станем со страхом вонмем, святое возношение в мире приносите. И люби Бога и Отца, и причастие Святого Духа будет со всеми вами.
сердца. Благодарим Господа. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще. Примите, ядите, сие есть тело мое, ереже ломи мое, во оставление грехов. Пить от нея все, сия есть кровь моя нового завета, ереже за многие изливаемая во оставление грехов. Твоя от Твоих Тебе приносяще о всех и за вся.
І зрядно пресвяті, пречисті, преблагословенні, славні владичиці нашій Богородиці і Преснодіві Марії. Нашого Онуфрія, блаженнішого митрополіта Київської всія України і Свято-Успенське, Почаївське лаври священного архимандрита, и господина Пресвященнейшего Илария, епископа Свалявского, и же даруй святым Твоим церквам в мире целочестных, здравых, долгоденствующих, правоправящих, Слово Твоя истины. Пом'яни, Господи, Господина нашого, високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачевського і Ужгородського, Його же даруй святій Твоїй церкві в мірі целе, чесне, здраво, долоденствуючого, правоправ'яща, Слово Твоя істини. Бога и Спаса нашу Иисуса Христа со всеми вами. И со Духом Твоим. Святые, помянувши погиб миром, Господу помолимся. Священный честный даре, Господу помолимся. Господи, помилуй. Якогда человеколюбец Бог наш племя, во святые пренебесный, мысленный свой жертвенник, Коню благоухание духовного, вознеспослед на божественную, благодать и дар Святого Духа помолимся. Нам от всякие скорби, гнева и нужды,
Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Не все совершенно, свято, мирно и безгрешно, Господа просим. Ангела мирно, верно, наставника, хранителя душ и телес наших, Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших, Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и миром мировым, Господа просим. Врачи время живота нашего в мире и покаянии скончатием, Господа просим. Безболезненный, непостыдный, мирный и доброответно на страшном судище Христове просим. Причастие Святого Духа и спросивши сами себя и друг друга, и весь живот на жреству попредадим. І сподоби нас, владико, за дерзновенням неосужденно, сміти призивати Тебе, небесного Отця, і глаголати: Отче наш, іже єси на небесі. Мира всім. Слави ваша, Господи, ви преклоніте. Благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Святая святым.
Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Божого, пришед ми грішне спасти одних же первые из нас. Еще верю, яко сей самое пречистую тело Твое, сей самая честная кровь Твоя, молюся, бо Ты помилуй меня простыми прегрешениями, вольное и невольное. Еже словом, еже делом, еже ведением и неведением, и сподобием и неосужденно причаститься пречистых Твоих тайн в оставлении грехов моих в жизнь вечную. Вечери Твоей тайны, Сыне Божий, и причастниками примени, врагом Твоим тайну поем, не лобзани Ты дам, яко юдано, яко разбойник исповедуете, помяни меня, Господи, во Царстве Твоем. Да не усудили в осуждение будни причащения святых Твоих тайн, Господи, но во исцеление души и тела. Аминь. Божественности, пречисти безсмертно, небесно, жтрящий, страши, крестовик тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Засухи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Совершенстве отмеренный, безречный, спросивши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Ты се освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся. Благословляй, благословяющий Тебя, Господи, освящай на Тебя уповающие. Спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполни церкви Твоей, сохрани, освети любящие, благолепие дому Твоего. Ты, иди, воспрослави божественную Твою силою, не остави нас, уповающих на Тебя. Мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священникам, воинству, всем людям Твоим, яко всякое даяние благ, всяк дар совершен свыше есть, судя от Тебе, Отца Святого, и Тебе славу, и благодарение, и поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Сьогодні Богоспасаємо Ужгороді, ми продовжуємо славити Воскресшого Христа Спасителя. Христос Воскрес, воістину Воскрес – це не просто привітання, як там добрий день, чи там якимсь чином. Це є догматика і свідчення нашої віри. Коли ми говоримо «воістину Воскрес», ми сповідуємо всі догмати і воплощення Сина Божого, і Божественне Євангеліє, яке описує життя Христа на землі, і всі істини, які пишуться там, Божественне откровення Нового Заповіту. І воістину Воскрес являється для нас визнанням істини про те, що Господь милосердний воскрес із мертвих. Ми живемо в цьому світі, який переповнений всяких турбот, переживань. Зараз, на превеликий жаль, ще продовжується війна, і ми благаємо, просимо Воскресшого Христа, переможця над смертю, щоб переміг ворога, дарував нам мир на нашій рідній, боголюбивій і миролюбивій українській землі. А крім того, в нас різні життєві такі негаразди, скажімо, є. Але порівняно з Воскресінням Христом це є прахом, попілом, димом, який розсіється і пропадає в повітрі. Згадується мені, приблизно років 20 назад, ми з братією нашою, священниками, відвідали Святу гору Афон. І на Святій горі Афон ми відвідали монастирі, скити, келії. І паломничає по стежкам Афона, ми побачили таку заброшену невеличку келію, яка стояла з правої сторони від нас. А таких келій там багато, але ми звернули увагу на те, що черга стояла паломників, і монахи стояли, і миряни стояли, до того старця, який сидів за столом. І кожен підходив, щось говорив йому, він давав відповідь. Зараз вже не пам'ятаю, як його звали. На вигляд йому було більше 90 років, він був немощний такий, і келейник через перекладача попросив нас в тому числі, щоб дуже коротенько питання, і старець відповість на те, що на ваші турботи. Кожен мав щось в душі, знаєте, своє переживання, якісь інші, скажімо так, негаразди, якісь там душевні такі, скажімо, терзання. І коли дійшла наша черга, ми по черзі стояли 4 чоловіка, і тому старцю казали через перекладача про те, що нас турбує. Він уважно вислухав нас. Слухайте уважно, що зробив. Каже нам, а це була осінь. Каже нам, Христос Анестіє, тобто Христос Воскрес. Ну, ми 4 хором відповіли, воістину Воскрес, Аліфос Анесті. А він поняв, що ми зрозуміли його відповідь на наші питання, на наші, скажімо так, переживання, на наші, скажімо, турботи, які ми задали йому питання. Він подумав, що ми відповіли просто на привітання «Христос Воскрес, воістину Воскрес», як преподобний Серафім Саровський круглий рік то казав. Він знову підняв на нас очі, глибокі, пронизливі, старенькі, і каже, Христос, пальцем так, Воскрес. І так пальчик подержав, опустив голову. І знаєте, в цей момент нас пронизало серце кожного священника, які ми там були 4,
ми отримали відповідь на свої питання. Вони були різні, з різної сфери, різного болю, скажімо, нашого, переживань наших. Старець дав нам відповідь. Христос воскрес. А всі наші ці питання земні, знаєте, в кого яка проблема, перед цією істиною, перед Воскресінням Христовим нам показалися маячньою, пустотою совершенною. Нам навіть стало соромно перед старцем, що ми задавали йому такі питання. Старець сказав на них відповідь: Христос воскрес. Він наголосив про це. Чого нам бояться християнам, православним? Якщо Христос воскрес, всі наші такі повсякденні турботи являються ніщо. Пам'ятаєте, можливо, колись вам розказував, можливо, ні. Ми служили раз з покійним блаженнішим митрополитом Володимиром, предстоятелем покійним нашої церкви, в Зімнінському монастирі. Прекрасний, чудовий монастир. І один з митрополитів, я тоді був ще молодий єпископ, говорить священнику якомусь: отче, скорше там щось роби, щось там він робив, не знаю. Скорше давай роби. А другий митрополит говорить йому: Владика, мене дуже це поразило. Владика, а куди ти так спішиш? Перед нами вічність. Уявіть собі, ми спішимо, ми постійно стараємося скорше, що там більше зробити, більше того, більше це, не встигаємо, біжимо там, скоро їмо, скоро спимо, скоро там встаємо, скоро одіваємося, бо там. А оказується, перед нами вічність, яка не має кінця, і там часу не буде існувати. Ми будемо жити вічно. От яка участь наша буде? Це в руках Господня милосердно, воскресший із мертвих. Але ми переконані в тому, що наш народ православний безмежно любить Бога. Наш народ любить церкву, наш народ любить богослуження наші, любить перебувати в покаянні, в молитві, причащенні святих Христових тайн. Я колись владика Єфімій покійний казав: а кого ж Господь спасе, як не нас? І ми переконані, віримо і сповідуємо, що Воскресінням Христовим Бог буде милостивий до нас грішних, до нашої рідної української землі, до кожної душі без винятку, і милость Божа завжди буде покривати, охороняти кожну віруючу людину. Я маю честь сьогодні, другий день Пасхи Христової, привітати вас, ваше Преосвященство, дорогі владика Іларій, вас, дорогий отець-настоятель, протоієрей Димітрій, вас, дорогі отці, які сьогодні звершили богослуження, привітати наш хор Кафедрального собору за прекрасний спів, велика подяка, вас, дорогі браті і сестри. Сьогодні робочий день, але велика подяка тим, хто прийшов сюди, щоб разом з своїми архієреями, своїми священниками помолитися Творцю і Вседержителю, воскресшого із мертвих. І коли нам буде важко, і якщо нам буде важко, деколи буває відчай в душі із-за навалившихся в нас проблем, згадайте це, про що я сьогодні розказав. Христос, підніміть перст вверх, воскрес. І всі ті проблеми, які є в нашій душі, вони зникнуть. Їх не буде. Через призму Воскресіння Христового ми маємо жити,
дихати, спілкуватись, оприділяти своє битіє на землі, тому що Воскресення Христове для нас є основою нашого спасіння, нашої безсмертної душі. І пам'ятайте, перед нами вічність. Вірю, що вона буде блага і добра. Нехай Воскресний Господь дарує нам цю вічність, не по нашим заслугам, а по милості своєї, тому що Він благий і чоловіколюбивий. Амінь. Христос Воскрес! Сьогоднішній день дозвольте вам вручити маленький подарунок. Не хочу робити мікрофон і не буду. Курочка знесла яєчко, а мастер ото обшив. І вийшла писаночка, а з хрестом вверху митрополічка. Прийміть цей подаруночок від наших людей. Це коробочка до неї. Най Бог дасть мир, благословення усім нашим архієреям сьогодні і всьому народу Божому. І вам особисто многое і благое літа. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Які курочки отця Дмитрія живуть в дворі, дивіться, які яйця несуть красиві. Спасибо, отець Дмитрій, вам, дорогі отці. Цей тиждень пасхальний, тиждень Ужгородщини. Завтра ми служимо престольний праздник в Воскресенському монастирі на БАМі. Тому запрошуємо всіх вас, дорогі отці, вас, дорогі браті і сестри, 8:45 київського часу зустріч архієрея, 2 архієреїв. Тому завтра на горі, по священній Воскресінню Христову, ми будемо продовжувати славити Воскресшого Христа. 8:45 київського часу. Хто має можливість, приходьте. Хто не має можливість, теж приходьте. І будемо разом з вами молитися Воскресінню і прославляти Воскресіння Христове. Благословення Господи на вас, то благодатью і чоловіколюбієм всегда, нині і присно, і во віки віков. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть покарав. Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї Матері, преподобних і богоносних Отець наших, святителей Иоанна, еже пам'ятню совершає, і всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, Ісуші воробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, Ісуші воробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ,
робі живот дарував. Дорогі браття і сестри, сьогодні вечором вечірнє богослуження в свій час, а завтра літургія в 9 годин. В 8:30 часи пасхальні, в 9:00 літургія. Хто має бажання, як владика благословив, завтра у Троїцький Воскресенський монастир. Несіть благословені свої дома, всі, хто з нами Пасху святив і радувався. Господь най не благословить всіма благами Божими і дарами Святого Духа. Христос посереді нас. Христос воскрес!
ім'я Йому благодать.